Щотижня збираються та моляться за здоров'я і благополуччя дітей. Не тільки своїх, адже учасниці молитовного руху матері в молитві впевнені – не буває чужих дітей. Молитва матері свята, молитва матері від серця, щоб захистити всіх від зла. Рух матері в молитві у церкві імені святого Дмитрія Солунського отримав свій початок 6 грудня 2011 року. Метою спільноти завжди було фізичне та духовне оздоровлення, вирішення непростих життєвих проблем. Ціль, яка матері молитви, молитися за наших дітей, за дітей наших, хто ми є, батьки духовні, тобто маточка, баточка, за тих дітей, ну, за наркоманів, бо великий світ заглинув, наркоманія. Ми не знаємо, за кого молимося, просто молимося, обов'язково молимося за дітей-сиріт, яких нема комусь помолити за них. А от така наша мета матері молитви, тихенько молитися. Пані Марія пригадує, наставляв прихожан та допомагав прийти до цього духовного шляху отець Василь Копин. Після початку повномасштабного вторгнення прихожанки утворили свій духовний фронт. За наших захисників віряни моляться цілодобово. Тобто вони там нас захищають тілом, а ми їхню душу, ми молимося, всі за них неперестанно молимося. Навіть у нас є вже цілодобова молитва, розарія за них, щоб Господь Бог їм допоміг, чим скоріше ту нечисть вигнати з нашої української землі і настав мир у всьому світі і в нас, в Україні. У храмі прихожани мають спеціальний стіл, дає всі необхідні елементи для молитви. Це є свічка, символізує з'єднання з Богом, стрітенська свічка. Тут є розп'яття, святоє письмо. І це символізує руки Ісуса. Тут вписано всі прохання, немає значення, які, хто, любий може підійти, записати цей зошит. Якщо щось його турбує, записує, і то стоїть тут теж перед розп'яттям. Священнослужителі кажуть, до молитовного руху можуть долучатися всі охочі. Щодо спільноти матері молитві, то можемо сказати, що вони тим самим показують найбільший приклад материнства, любові батьків до своїх дітей. Тому що є багато причин, які багато перешкод, які діти не можуть пережити у власному житті. Будь-хто може приходити до неї і брати активну участь. Не лише ті жінки, які вже є навіть батьками, які вже стали, навіть жінки, які є вже вагітні, можуть у будь-який момент приходити і брати активну участь у молитві. Молитва може бути не обов'язково, щоб лише то відбувалося кожного дня у церкві. Кожен день бажано, щоб кожна мама молилася за свою дитину. Наразі до руху матері у молитві у церкві імені святого Дмитрія Солунського долучилося понад 20 прихожан. Тут не тільки матері, є й один батько. Вже цього року віряни святкуватимуть 13-ту річницю з дня початку молитовного руху у їхньому духовному домі.